Прогноз погоди на неділю. 22 січня. Схід сонця – 7 година 25 хвилин. Захід – 16 година 42 хвилини. Місяць у стрільці – 24-та місячна доба. За народним календарем – 22 січня вшановується пам'ять святого Полієвкта. У народі про цей період січня говорили так – росте день у січні, росте і холод, що вказувало на наближення лютого, який вважався найхолоднішим місяцем зими. Спостерігали наші пращури цього дня за домашніми тваринами. Якщо вони, випущені у двір, намагатимуться повернутися до хліву, бути незабаром снігу та холоду. 22 січня 2014 року у Миколаєві спостерігалось стихійне явище – сильна ожеледь – 21 мм, а у 2004-му по області – сильна хуртовина. Найнижчий показник температури – мінус 21,2 у Миколаєві був зафіксований у 2006 році, а найвищий – плюс 12,6 у 2013-му. А ось якою буде погода 22 січня – дізнаємося далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 22 січня 2017 року у Миколаєві та області протягом усього дня переважатиме похмура погода, без істотних опадів, на дорогах слизько. Вітер південно-західний – від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск зростатиме. Станом на 2 годину дня в місті сягне позначки 776 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишатиметься високою – 80%. В Миколаєві нічна температура – мінус 3 градуси, а в день – плюс 2 градуси. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується мінус 3, мінус 4, подекуди по області до 8 градусів морозу, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – від 2 до 3 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди.